Думаю, що кожен з нас повинен бути свідомий того, чим є хрещений. Як в Старому Завіті обрізання було ознакою приналежності до Бога, можна очевидно сказати і йти в цей спосіб. Бо хрещення – це вибрання, це ласка, це особливе включення в народ Божий, який нам дає надію на життя вічне. Але це також зобов'язання свячення води над рікою Йордан.